Всім привіт з Одеси, а я на привозі. О, люди, Людочка, доброго ранку доброго вам. Доброго раночку. У мене дівчата питали, що з біле, а вас якраз дивлюсь, вся вітрина. Ми сьогодні, да, навезли сьогодні білого. Біленько. Отримали. Що це таке шикарне? Оце така це бабочка. Нова моделька, да, ми її назвали бабочка. Вона безрозмірна. Цю моделечку можна на худеньку дівчинку, а ага, можна і на таку повнішу. А що це за тканина? Льон, 100% льон італійський. Є в голубому, теж гарний о, колір. О, яка шикарна, дівчата, дивіться, яка бабочка. Так, да, це нова моделечка. Це шовк італійський. Люда, ви відправляєте по Україні? Да. Який це номер? Телефона 096-22-44-200. Дівчата, дзвоніть, питайте, вибирайте. Шорти, блузочки, рубашечки. Ось дивіться, зараз пройду. Все таке шикарне. На зав'язочки. Просто така, дивіться, тунічка. Юбка. А це юбка, да? Люд? Так, да, це юбка льон. Ой, з льону, це дивіться, яка шикарна. А сколько така двоєчка? Ну тут не тільки костюмчики, і плаття є з білі. Дивіться, як рубашка. Боже, яке воно класне таке. Платічка різні є. Приходьте, вибирайте на привоз. Так, який тут павільончик? 48-49. Всім гарного дня.